А тут було, таке було, що, ну, що йшли з вечорниць, цвітів, то там їх покосили. От. Йшли, примерно, що ж, будемо говорити, то ж молоді люди були, тих бандер. Тоді вок ходили, на вулиці всяко було. Йшли з весілля в ліс, а то вже рано, відгуляли весілля. І зайшли туди, по дорозі йшли з одного подвір'я. КГБ, КГБ автоматом зрізали 3 чоловік.